ти, відштовхнувшись від землі, єднався у повітрі з птахом, і лінії твої м'які зливались тепло в льоті також із невагомим, і таким, що не забудеться роками, що від грудей по тілу шле потоки сильного нестяму. Ти на півпальцях не тремтів, ти виривався в крик наскрізний, співвідчуваючи нестрим, співзвучно, сокровенно, вишню.